Це Василь Шателя, інвалід другої групи з міста Свалява. Чоловік очолює громадські організації інвалідів «Ружа» та «Правозахист Україна». Також член Національної спілки журналістів, редактор газети «Правозахист громади». Тому зрозуміло, що часто їздить автобусом по Закарпаттю. У березні 2016 року у касі Воловецького автовокзалу, попри пред'явлене посвідчення, інваліду відмовили у пільговому квитку, і пан Василь змушений їхати додому за повну вартість. Власне, і досі продовжує їздити за гроші. Суть полягає у тому, що громадська організація Закарпатська обласна асоціація перевізників взяла і відмінила пільги за проїзд інвалідам, не дивлячись всім пільговикам, пенсіонерам, ветеранам війни, в тому числі інвалідам другої і третьої групи. Закону України про транспорт і основи захищеності інвалідів. Ніхто закони не відміняв, ні президент, ні Верховна Рада. Вже четвертий рік триває судова тяганина з ПрАТ «Закарпатавтотранс», адже усі автостанції відносяться до цієї організації. Мотивують відмову за браком фінансування з боку держави. За цей час змінюються судді, адвокати, інстанції, міськрайонний суд, апеляційний. Дійшли й до Верховного суду. Проте Василю Шателю відмовили у позовних вимогах. Розглядається справа упереджено проти мене. Верховний суд аргументації нема повністю у повному обсязі. І вони навіть відхилили розгляд, тобто касаційне провадження. Навіть не розглядали мою справу. Я намірений боротися аж до Європейського суду. Справа може стати прецедентною, адже Василь Шателя відстоює права усіх інвалідів на пільгові перевезення. Наразі адвокат готує позовну заяву до апеляційного суду. Рішення апеляційного суду на даний час таким не є. Так як апеляційний суд, скасовуючи рішення першої інстанції, констатував, що дійсно Василь Юрійович має право на пільгове перевезення, однак відмовив у задоволенні позову в зв'язку з тим, що ніби позов подано до неналежного відповідача. Однак чітко не конкретизував, хто має бути належним відповідачем. Після того, як з'ясують, хто має відповідати за порушення прав інваліда, будуть продовжувати відстоювати його інтереси у правовому полі. Крім порушених прав, фактично із-за нереалізації закону, людині завдається ще й моральна шкода. Тому я вважаю, що таке є неприпустимим, і ми будемо користуватися статтею 6 і 13 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і скаржитися на незахист фактично в державі Україна прав Василя Юрійовича в Європейському суді.